4 тисячі, з яких використано було 410. Ну, є все постатейно, ви знаєте всі, не хочеться, бо це займе багато часу, це по-перше. По-друге, інформація вся щодо всіх витрачених бюджетних коштів, а інших коштів у нас не було, крім бюджетних, тому всі проведені казначейством, ви знаєте, що таке закупити ще казначейство, ці всі дані є відкриті, як комунального підприємства ви можете ознайомитися в відповідних є на сайті. А скільки зараз на цей рік? На цей рік передбачено 500 тисяч. 500 тисяч. І тільки суто бюджетні кошти, а спонсорство? Поки що так. Поки що так, це справді тільки бюджетні кошти, і як я вже говорив, що цей рік буде нашим роком роботи зі спонсорами. Ми засвідчили те, що, ви зрозумієте, що команда існує лише рік, після семирічної перерви люди досить скептично відносились, що вона і надалі буде існувати. І ми хочемо довести те, що вона буде існувати. І минулий рік це показав, ви знаєте, як було колись. Команда почала, зіграла перше коло і не закінчила. І от, власне, отакий скептицизм був у наших деяких підприємців, яких, ну, зараз ми свідчимо про те, що ми є, ми будемо, що ми відновлюємо стадіон і сподіваємось, що нам допоможуть. Ну, добре, а з ким із підприємців, ну, таких серйозних Дрогобичів, крім Дяківа, ви ще маєте співпрацю? Співпраця буде тоді, коли нам перерахують кошти. Попередні переговори проводилися з Танчуком Василем, з Танчуком Романом, з Мацегіном Юрієм. Ну, фактично, великий список, у нас є цілий перелік, яким ми після сьогоднішньої прес-конференції розійшлемо офіційні листи з проханням допомоги. Добре. Наступне. Що зроблено для розвитку масового футболу у Дрогобичі? Ну, бо футбольна команда – це одно, а от масовий футбол як? Ну, вже казав Тарас Рудовець, так, тренер юнаків, напевно, і я вже в своїй промові дещо, і міський голова. Ми розуміємо, що команда футбольна – це, ну, це не просто якась там іграшка чи захтянка і когось, чи вболівальників, щоб прийти в неділю і покричати за улюблену команду. Ота, так як сказав це Тарас, він це сказав доступно, ця піраміда, яка в кожній дитині бачить, коли ти маленький футболіст граєш і ти бачиш масу людей, яка вболіває за дорослу команду, і ти себе бачиш на його місці, на цьому полі, що за тебе тисячу людей чи півтора тисячі кричить Галичина. Ну, напевно, оце і є основне в масовому футболі. Добавлю те, що нагадаю те, що говорив міський голова, що майданчики, які у нас вже відкриті, минулого року ми відкрили біля 10-ї школи, на Панувальця майданчик, він сприяє розвитку масового спорту, масового футболу. Далі, майданчик, який зремонтували біля ДЮСШ, я не знаю, я проїжджаю там постійно, хтось, якісь діти є. Сам особисто разом от у нас є фанати, ми граємо в футбол. Це також масовий футбол. Та, ми дорослі, ми вже ніколи не будемо футболістами. Ну, але я все-таки вважаю, що це заняття два рази в тиждень по дві години спорту. Ну, це також якийсь здоровий спосіб життя. Добре. Юрій Кушлик є президентом футбольного клубу. Скільки він одержував з тих бюджетних коштів безпосередньо за свої посильні труди? Доречніше питання би було, скільки Юрій Кушлик витратив на свої труди. Я не одержав жодної копійки і можу щиро і відверто сказати, що ще й витратив ті кошти, які не доніс в свою сім'ю. Із 78 тисяч зарплати офіційної? Так. Ну, ви знаєте, що я був підприємцем близько 20 років і маю певні заощадження. І ну, якщо в команди закінчилась вода, то я не зможу не піти в магазин і не купити. Бо в багатьох людей, які так
цікавляться футболом, і хто тут у Дрогобичі, ну, розуміється, і також боліває за футбол, то стверджує, що це просто відбувається попри те, що існує футбольна команда Галичина, і існує у нас добре поставлений дерибан бюджетних коштів на темі футболу. І от, зокрема, самим президентом Юрієм Кушликом та плюс членами правління Качмарем і Куцюбою, заступниками міського голови. Як ви це прокоментуєте? Ну, ви знаєте, абсурдно це коментувати. Я з радістю запропонував би цю посаду тому коментатору, який хай просто-напросто прийде і проведе один сезон. Я готовий цьому коментатору поступитися місцем президента, щоб він отримав оцей дерибан бюджетних коштів. Хай подерибанить. Ну, тобто мені нема що коментувати. Я особисто витратив ще свої власні кошти, які просто люблю цих хлопців. І коли справді, інколи буває, коли в них немає, чи там води, ну, закінчилось, шапку, випили більше, ніж передбачали. Треба купити. Ну, в різні є ситуації і моменти, то ну, в мене не повернеться рука це не зробити. Юра, я можу додати, я 5 років очолював цей муніципальний виконавчим директором, ще коли був мером, і ті кошти, які виділялися, ми ходили по спонсорам також, щоб проіснувати тоді. Це не означало, щоб ми комусь десь давали, чи платили за головні матчі, було, чи хтось собі не має на увазі, це просто на транспорт треба було, на футбольну форму, все ж таки хлопці повинні в чомусь грати, і на це харчування вони, навіть ті футболісти, які грають, не грають на основу ентузіазму. Ті грошей, ну це 10-та частина, яка є потреба цієї футбольної команди, навіть яка грає на опис, це я вам гарантую. Це навіть 5 років назад. Нині все зросло відносно валюти, відносно того, що відбувається в Україні, і це дуже мізерні кошти. Я думаю, якщо вони назбирають ще хоча б 200 тисяч, це на сезон цього буде виплати. Добре. А хто безпосередньо футболісти зараз? Минулого року то були десь ізлишні, зараз як? Самий склад? Зараз є в нас склад, будь ласка. Ну, я вам також це передам, ви ознайомитесь. Інформація про всіх цих гравців є доступна. Є і юнаки у нас, і всіх років народження. Це також народження. Це минулорічні, так, а це ні, принаймні, звідки вони є, чи це є Дрогобицька, чи то з району, того ненависного району. Відповідаю вам. Справді, минулого року, як створювалась команда, коли буквально за два тижні до початку чемпіонату, так, Ігор, ми вирішили відновити команду, ми зверталися в університет, щоб нам дали якихось гравців, щоб створити команду. Ну, але ви зрозумієте, що за два тижні до початку сезону всі гравці вже десь задіяні, вже проходять тренувальний процес, вже заявлені за команди. І я тут з великою подякою зараз, бо справді добре, що нагадали, але я хочу подякувати в команді «Арсенал Лішня», яка погодилась заради відродження футбольного клубу Галичина надати частину своїх гравців, фактично жертвуючи сезоном, тому що минулого року команда Лішня не виступала на район. Вона заради того, що віддала своїх основних гравців в МФК Галичина, не виступала. І вона сказала, якщо стоїть питання Галичини, це Василь Вовкун, так, ну, я казав вже, що Андрій Сенєв долучився, і от я хотів би наголосити Василя Вовкуна. Він з розумінням віднісся, сказав, ні, якщо стоїть питання про ми готові виступати за Галичину, заради відродження, ми розуміємо, що ми виступив сезон, і далі будемо Арсеналом Лішньою, але оцей початок ми мусимо зробити. Тобто так справді більшість було гравців з Арсеналу Рішня. Але гравці Арсеналу Рішня не в них 50% були дрогобичанами. Ви зрозумієте, в ФК Новошичі грали дрогобичани, в ФК Трускавець грали дрогобичани, в ФК Східниця грали дрогобичани, в ФК Стебник і так далі. Багато, тому що в нас команди не було Дрогобицької.
І вони мусили десь грати. Я, ну, напевно, може, трошки, бо не є гравцем ну, там, професійного чи навіть там, рівня Галичини. Може, кращі футболісти вам це скажуть, чому? І чи справді були в них проблеми з виплатою якихось коштів? Чи вони десь помічають, що хтось щось відмиває? То не до мене питання. То питання, напевно, до футболістів, до структури команди. Чи виїхала команда? Чи мала м'яч, чи мала сітку на воротах, чи косилася трава. Бо якщо б гроші відмивались, то напевно б якихось з тих елементів просто б не робилось. Добре, дякую. У вас вже нема питань більше? Добре. Достань. Дякую. Ну, ще хтось, вболівальники, щось хочете сказати? Які є побажання, може? Юрій, може, озвучимо завдання на це сьогодні? Завдання на сезон. Я завдання. Перемагати в кожному матчі. А ще би я сказав, ну, перемога, ви знаєте, вже згадували сьогодні суддівство, так? Я скажу, для мене інколи достойна поразка може бути кращою за якусь там ліниву перемогу. Ну, скажімо так, для мене, як для вболівальника, напевно. Бо, звичайно, для того, хто ставить цілі, завдання, звичайно, хочеться завжди і в турнірній таблиці, і по грі бути першим. Але інколи, ви знаєте, Володі, ти знаєш, що неодноразово ми їздили з тобою на матчі, які були нічийними, але достойні були перемоги. Або навіть там навпаки, які були, на жаль, програшними, але з якими було соромно. Тому завдання продемонструвати гарний футбол. Можна щодо завдань. Ну, якби є побажання просто від вболівальників. Ми розуміємо, що Дрогобич ну, поки що в першій лізі, але команда хоче це, щоб вище і вище була. І якби по спортивному принципу, щоб вище бути, ну там не по якихось домовленості, а по спортивному принципу, треба попасти в трійку. І якби дуже хотілося, щоб команда попала в трійку, щоб по спортивному принципу вийти в прем'єр.